святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Во Отцю і Сина і Святому Духу. І нині, бо все час, і на віки, віки, амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, і зціли немочі наші, імене Твого радим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, бо все час, і на віки вічні, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, в небі так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо новинцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Духа неправедно помери, душі грехи твої спаси. Господи, де тобі святі твоє споживають, у покій Христе душі наклів, ти дині чоловіку любиш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Єдина чиста і непорочна я діва, що була весі мене породила, моли, що спаситься душі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще мало скільки помилуй, Слух Божий, який за поховання отця Петра, короля, і сестер, як Михаїла, Марія, які прийшли, і всіх сестер, які тут похоронені, і за всіх сестер, зокрема за Христа Христа, що простить ніцяку прогріщенню. Добровільному і недобровільному. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй,
Бога нашого, прості. Подай, Господи. Господи, ми помолімся. Господи, всякої кноти, ти смерть подавав, де я знищив життя світлим, ти надавав. Сам Господь, слухай, спасибі, слухай, отця Петра, Кароля, святий, всіх, хто стар помер, зголоваження. І поки спасибі, слухай, у них дослідимо, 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 правди своя правдість на вісні, знову ти є істина. От ти є воскресіння, життя покійсь по тебе, слух твоїх. Христи Боже, ми послаємо і Божі справи послаємо, та на Константин і присадимо затворне твоє творче твоїм духом. Мені послать вас і на віки душі. Амінь. Премудрі. Чеснішої херовимів і незрівняно славнішої серафимів, що без одіння Бога слава породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, по всей час, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Істинний Бог нашого і мертвого дії, мусимо матері, Петеснане, Сирене, Постіль, Преподобне, Отці наших, і всіх святих душ, слух, Отця Петра, Кавля, Святий, і за всіх сестер, тут поклони, і всіх сестер, померли з зломаження, що представилися від нас, щоб у селях Павла Сей, Данлоня, Аврама Кої, до праці нас помили спасе, як Боги і чоловіко любець. Амінь. О, блаженному і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Оградиці, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого. Бо ти породила Христа, спаси і збавителя душ наших. Сина небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Оградися, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа, спаси і збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І борони нас від спокуси, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід Твого. Отай, породила Христа, спаси і Повелителя душ наших. Слава Ісусу Христу.